То есть, вот я сейчас трогаю, тут мягкое дно получается, и вот тут между корнями, он вроде целый, да, а между корнями вот уже есть трещина. То есть его лечить, на жаль, не выйдет. Его надо забрать, чтобы тебя не беспокоил. Уколы тебе делали в стоматологии? Вообще, ну, по жизни. Да. Да. Аллергии, астмы у тебя нема. Все, хорошо. Широко-широко. Сначала пролічимо цей, потім заберемо цей. А може ти вирвати, а потім то річ, чи не так? А тоді кров буде, це хіба що завтра, післязавтра лічити. Що це вже фактично найкрайній квартал. Далі вже в районі кілометру нашої крайньої позиції, а далі Сепар. Була хата і нема. Це прильот, чисто прильот. Тому з найкращими побажаннями від Сіміків Калінову, Авдіївки і сім'ї Угніч. Дякую величезно. Все, тримайся. Чудовну історію, нахіра їх переворачувати? Що з ними не так? Коротше, у пінгвінів з повітря немає, ну, якби їхніх природних ворогів. Але, в принципі, ну, а що там? Коли люди почали осваювати Антарктиду, почали самоліти літати. А мені дуже, ну, якби таке їм цікаво все. І виходить така штука, що вони піднімають голову вверх і падають, переворачують на спину. Піднятися, вони єдиний в них шлях спастись, це з воду, типу, раз-раз в воду. Да. От, а так, якщо десь далеко від води, вони не можуть, ну, врятувати. Не помирають. І от ходить людина, в нього є супровідник воювати, перевертається і пінгвінів назад. Я з ними спілкуюся, вони нас спрашують там, по поводу протоколу, по поводу опиту роботи. Їх все влаштовує. Потім кажуть, а яка у вас освіта? Я пишу, Одеса State Medical University. Відповідь шикарна, Одеса what? От, я думав, коротше, вони, ну, типу, починають розказати, що Україна. Ми думали, Америка, там, штат Техас чи щось таке, коротше. І, типу, відповідь, ваша освіта недостатня. Я кажу, блін, дивлюсь, що у них ще є вакансії, кажу, давайте перевертачемо пінгвіна. Відповідь та сама, ваша освіта недостатня. Оскільки до коли працюєте? А? До якого дня працюєте? Я 30-го їду назад. А сьогодні на яке? 27-го. 27-го. А наркоз є? Ну, обезболюючи, наркоз взагалі ні. Зуб. Да. От трошки стрьомно. Вона, походу, дві дірки, солодкі їли, тут болить. Це скакує, ви на виїзд? Ні, зараз вийти. Ага, ну хорошо. Я тут так, ситуативно скучу. Окей. Заскакуй, буду чекати. Ви ж тут на приюті живете, да? Да. Щасти. Пілоту зафіксували теж цей мост. Там роботи на 15 минут не могли знайти фіксуючий цей цемент. Знайшли і тільки бринк, все нормально. До кінця застило, виходить. Добре, дякую. І при першій нагоді заскакую, я буду, буде хтось інший, там, друже, є ще чим зайнятися. Добре, добре. Саня. А, почекай, друже. Так. Мені треба тебе записати. 28 позивний. Кекс. Кекс. Рік народження. 97-й. Самуда? Да. Уда. Окей. Все, спасибо. Да, на здоров'я. Лечив його. Це я в своє время, бля, совершив, бля, як для себе совершив подвиг, я пішов зуби ремонтувати, бля. А давно? Бля, вже років... 3 роки воював, років 5 років. Ага. З тих пір у нашого брата ви не були. Бляха, стараюсь обходити. Я вас боюсь вашого брата ужасно. Наприклад, ти коли працюєш в каналах, вона класна тим, що вона вимиває
як ось піна образується, і вона вимиває стружку, цю, яка у нас є, в, ну, образується в каналах. Що, по суті, ці всі наші інструменти – це такі собі напільники маленькі. Вот, і куча стружки. Вот, і... Ти хорошо скрипиш, дорогой? Та це резинка. А, блін. Від вас і від вас. Від Понятно. Вас, бо нікого вдома нема. Пробачте, будь ласка, ну не видержала. А до вас забирати їдемо до докторів. Таке... Докторів в ожиданні. А я ж уже поїла, я взагалі діта, а що мені треба було взяти? Я не знаю, що треба було взяти. Ну, я паспорт виложила. Для чого вам паспорт? Ну, мало я вас з доставкою на місто. Та ну що, поїхали. Багато, поїхали. Язиком піднімається. Угу. А як їм, так він шторчма може стати, а ну, так і сама вдома, то це нічого. Тобто він приварював зуб? Да. Так. Да, тобто його тут повністю протез міняти не треба, просто треба приварити, цей удалити, щоб трошечки зажило, і це, і приварити. Але я зараз, ну, у нас тут такої можливості немає, тому я зазвоню з начальником, скажімо так, ми ну, і уточнимо, получиться на це зробити чи не получиться. Показувати можна, чи лучше не надо? Ага. Надо, да? Потом. Закрывать не будет. На девятую перебрал. Не вопрос, хорошо. Все. Ну так дивися тут, куди ти пішов? Ні, бля, це риб. Всіх на рибалка, звісно, бля. Їбать, ти можеш так навигнутися, ти що? Шукай нахуй. Ти ж доктор, чи хер собачий. Я цього робити не хочу. Держи. Так западло насправді, але треба. Бо у нас завтра вже запись трошки є. Але з Михаєм там швидко. Що хоче Єгорка. Може завтра зранку почнемо день? З утреця. У мене так. Хоп, на 9-10 мене вже записані люди. 9-10 записані. Йом. Раніше сядемо, раніше вийдемо. Я скотиняк, де я знаю. Широко-широко. Біленький плюс. Ага. От, по-друге, от у нас ще, ну, тобто, от ми його наростили. Воно, може, заметно, звісно, тому що зубчик уже змінений в цвіті і так далі. От сюди поставили пломбу, сюди і от сюди. Тобто, бачите, у нас тепер є зуб. Ага. Тоді давайте псевдо. П'ятий бар. Ні. Щит. Щит. А, рік народження? 69-й. 69-й. О, да. З Тернополя самого, так? Да? Вони просто бабушка Борщові живе. Ну, в мене батьки родом з Борщівського району, обидвоє. Бачите, як... Мушкатівка, а, ну, Турильче. Там, кстати, Мушкатівця рибалка колись така. О, там став такий, що я тебе дам. Давно там не було, але там є де розбігтися. Є де розбігтися. Так що мої батьки звідти родом? Я там босоноге дитинство на черешнях Борщівських провів. Ну, бачите, як... Україна маленька. Ну, да. Так от приїжджаєш, так от кожну ротацію можеш так, що знайомишся з більшою кількістю людей. І так, ой, блін, а цей того знає, цей того знає, цей того знає якось. І от ну, куча знайомих виявляється. Куча знайомих виявляється. А вроді їхав і нікого не знав. Тут бах-бах-бах, оказується, куча знайомих людей. І вроді би всі з усієї України. Да. А світ такий круглий і такий маленький, що мусили зійтися десь пересіктися обов'язково. Називається, кожен воює своїми методами, ми воюємо з хворими зубами наших пацієнтів. Це, блін, це класно насправді, дуже класно. От, реально, от, я вспоминаю ту ротацію січневу, що я один, а наплив такий, як там зазвичай на 2-3 доктора. Я про себе мислено матюкався, ти розумієш, для чого ти приїхав? От. І вже це саме усвідомлення того, що ти приїхав і ти, в принципі, зробив цю роботу, вона настільки, ну, дає якийсь внутрішній кайф, це і настільки класно.
черпаємо натхнення з моря хвилі сонця. Якщо не віриш, перевір, ласкаво просим гості. Які б проблеми, брок, коли йдеш узбережжям босий? Як беня крик давно, коли ще Леонід утьосав. Прибоями окрилений ти розсікаєш римами, немов шаланда хвилі. Під білими вітрилами ця рага летить. Із серця глибин, під серця бить на ямайський мотив. Одесити світу несуть позитив. Одеса наша мама, тут наш рідний дім. Спробуй наш коктейль з Римом.